Знову одне й те саме, тільки грудень наступає, а вже вся стрічка Jingle Bells, Jingle Bells. Ну хіба не можна знімати щось нормальне? Хотіла б я знову стати дитиною. Віриш в дива, чекаєш на Різдво, подарунки. Так, це що таке? На сьогодні, мабуть, вистачить тіктоку. Не зрозуміла. Водички. Ти хто такий? Сусід твій, навпроти живу. Ти серйозно? Звичайно, ні. Я Санта-Клаус. А що ти тут робиш? Я й сам не розумію. Летів, як завжди, потім якась іскра, олені дременули, і я впав до тебе в двір. І що ж тепер буде? Та все, Різдво, мабуть, зникло. 2 дні до свята, а в тебе жодної прикраси в будинку. Взагалі-то їх тут і не було. Я не святкую Різдво. Якось немає різдвяного настрою. Немає новорічного настрою? Я майстер його створювати. Почнемо з елементарного, з перегляду новорічних мультів та фільмів. Зараз покажу тобі свої топ-5. Ходімо. Топ-5 моїх улюблених різдвяних мультів та фільмів, які точно створять новорічний настрій. Блискавка вчора повідомив, що йде на пенсію. Ти чула це, Хейзел? Це мій шанс довести, що я не гірший за будь-якого з оленів. Це Еліот. Давай, Еліот, вперед, вперед, вперед! Еліот маленький поні. Нарешті я пробіг за 17 секунд. Ти на 127-му місці. На 5-му місці історія про маленького поні, який мав чудернацьку мрію. Він хотів стати оленем та потрапити в упряжку до Санти. Це здавалось неможливим, поки його подруга кісточка Фісташка не вигадала спосіб потрапити на справжнісінькі змагання оленів, де переможців Санта брав з собою. Чи вдалося Еліоту потрапити в упряжку, та хто хотів зіпсувати Різдво? Дивіться в мультфільмі «Еліот» – найменше оленя Санти. Бовдурами залишиться. Навіть Санта це розуміє. Санта! Зрештою, ми тримаємося разом, і це найголовніше. Великі мрійники і мрії мають великі. Еліот найменше оленя Санти. 4-те місце займає фільм-мюзикл про винахідника, який створював дивовижні іграшки, та зраджений близькою людиною відмовився від своєї мрії і зупинив виробництво іграшок. І це була б звичайна історія, якби не сталося напередодні Різдва. А як відомо, Різдво – це час для дива. Тож яка муза завітала до винахідника та чи створив він унікальну іграшку, дивіться у фільмі «Містер Джангл» і «Різдвяна подорож». До речі, там багатенько пісень, тож якщо ти не фанат, користуйся перемоткою. Любий Санта, це Кейп Пірс. Цьогоріч я поводилася добре. От тільки лаюся я інколи. Але тільки коли мій брат Денні глузує з мене, і у мене виривається терпець. 3-те місце займає повчальна історія про допитливих брата та сестру, які вирішили пошпигувати за Сантою, а в результаті ледь не зіпсували Різдво. Як вперше за всю історію діти застукали Санту на гарячому. Дивіться у фільмі «Різдвяні хроніки». До речі, якщо фільм вам сподобається, є ще й друга частина. Від творців фільму «Гаррі Поттер та філософський камінь». Ти хоч розумієш, наскільки це серйозно? Треба поглянути. Ти з глузду з'їхала? Та один дома. Пригнися. Він нас бачив. Не думаю. Но, Купідоне! Но, доноре! Но! Тримайся міцно! Санта-Клаусе? Єдиний і неповторний. Тільки сьогодні. А зробиш хо-хо-хо? Я не роблю хо-хо-хо. Це міф. На 2-му місці мультфільм, який взяв за основу історію з роману Чарльза Дікенса. Захоплююча і водночас повчальна. Вона розказує про самозакоханого та скупого чоловіка, що ненавидить свята, жорстокий до оточуючих та крім грошей не бачить більше цінності в житті. І, можливо, він би і залишався таким надалі, якби напередодні Різдва, чи то вісні, чи то насправді, не з'явилися 3 провідника, які показали його життя зі сторони.
Скрудж – різдвяна пісня. Цікавенний мультфільм, який раджу до перегляду всім. Поле не зміниш, але воно навчає. Ти готовий прожити життя зараз, у теперішньому? Це все точно не насправді. Дивись, це справжній ляпис. Перше місце. Переможець мого рейтингу. Це фільм-історія про події можливого створення свята Різдва та про причетних до цієї події головних героїв. Всі шукали надію та диво, а знайшли чарівне містечко і незвичних жителів. Сподіваюсь, вам так само сподобається головний герой – хлопчик на ім'я Різдво. А ще дуже круто, що всі мульти та фільми є в українському перекладі. Лайк! Ну що, веселіше? Трішки так, але перечуття, що скоро свято, все одно немає. Це ж не дивно, тому що в тебе в будинку немає жодної новорічної прикраси. Треба це виправляти. Для виготовлення іграшки нам знадобиться блискучий фоаміран, олівець та лінійка, клейовий пістолет, нитка та ножиці. На зеленому фоамірані відміряємо квадрати розміром 2х2, 3х3, 4х4 та 5х5 см. Вирізаємо. Обережно на один кутик найменшого квадрату наносимо дрібку клею та з'єднуємо з протилежним кутом, щоб вийшов трикутник. Беремо більший квадрат, наносимо дрібку клею на кут і вже приклеюємо до першого трикутника з одного боку, а інший кутик з іншого. Так складаємо та склеюємо між собою всі квадрати. З коричневого фоамірану вирізаємо прямокутник, складаємо навпіл та склеюємо. Це буде наш стовбур, який ми приклеїмо до низу ялинки. З золотистого фоамірану вирізаємо зірку і клеїмо на верхівку. Вирізаємо маленькі кружечки і прикрашаємо ялинку. Беремо мотузку, відрізаємо невеличкий шматочок і приклеюємо до верхівки ялинки. Наша іграшка готова. Для наступної іграшки беремо фоаміран двох будь-яких кольорів. Креслимо смужки шириною 1 см та довжиною 10 см. Вирізаємо. Зрізаємо краї, щоб утворити гострі кути. Довжина та ширина смужок можуть бути будь-якими. Від цього залежить розмір іграшки. Вирізаємо прямокутник та смужку. Смужку приклеюємо до прямокутника, як показано на відео. З'єднуємо сторони прямокутника, та в нас виходить щось подібне тубусу. Вирізаємо кружечки та робимо втулки для нашого тубусу з обох боків. Повертаємось до смужок. Приклеюємо їх по черзі на одну сторону тубусу, а інший колір з іншого боку в шахматному порядку. Виходить ось така дивна конструкція. Далі кінці смужок приклеюємо до протилежної сторони, повторюємо з іншого боку. Вирізаємо мотузку, продягаємо в нашу іграшку. Готово!
Для наступної іграшки потрібна серйозна підготовка та допомога батьків. Одягаємо перчатки та захисну маску. Нам знадобиться смола рідка, закріплювач, одноразові стаканчики, силіконовий молд, дерев'яні палички, спиртові чорнила, блискітки, ваги. В стакан наливаємо 50 мл смоли, додаємо 27 мл закріплювача, ретельно змішуємо. Співвідношення смоли та закріплювача у різних виробників може відрізнятись. Розділяємо суміш навпіл. Беремо білий барвник та додаємо в один стакан. Змішуємо. Обираємо силіконову форму. В мене перший буде дракоша. Наносимо блискітки на ділянки, які ми хочемо виділити. Заливаємо форму прозорою смолою до половини. Обираємо кольори спиртових чорнил, в яких ви бажаєте зробити свою іграшку. Я обрала червоний, жовтий та помаранчевий. Додаємо хаотично до смоли, доливаємо залишки смоли до країв форми. За допомогою палички ми можемо поєднувати кольори та формувати візерунок на нашій іграшці. Другу іграшку задекоруємо за допомогою фольги. Викладаємо шматочки у форму. Повторюємо процес. Заливаємо смолою до половини та додаємо спиртові чорнила. Але цього разу фінішним слоєм додаємо білу смолу, хаотичною цівкою поливаючи форму. Наступну іграшку зробимо цікавим способом. Беремо стержень від гелієвої ручки, знімаємо фіксатор та видуваємо пару крапель чорнила, розмішуємо та заливаємо форму. Додаємо чорнила та формуємо візерунок.
Останньою іграшкою буде ялинка. Заливаємо кольорову смолу, додаємо блискіток та чорнила зеленого кольору. Формуємо візерунок. Доливаємо смолу до країв нашого молду. Залишаємо наші іграшки застигати на 24 години. Так, ну, ялинку поставили, неси іграшки. Наступний пункт нашої терапії – це зимові розваги. О, клас! Снігу немає, підемо з грязюки сніжки ліпити. Ну чому ж зразу з грязюки? Є інші варіанти.
Ну що, настрій з'явився? Все так гарно, так казково. Але розуміння того, що тисячі дітей залишаться без подарунків через твої зломані сани, дуже мене пригнічує. Ну, взагалі-то мені не так потрібні санчата, як олені. А де ж їх взяти? Ти можеш мені допомогти. Я, звичайно, допоможу. Як? Тепер ти оленя Санти. Ти готовий? Пішли вручати подарунки. Пішли. Іди до мене. Так, привіт, як тебе звати? Сабінка, тобі скільки рочків? 2? Так. Ти вже готуєшся до Різдва і до... Я бачиш, я Оленя, це Санта-Клаус. Ой! Ну все, там буде вкусняшки, кушай. Олень, ти хто? Маргарита, а ну скажи мені, ти ще листа у 8 років пишеш Діду Морозу? Чи Санта-Клаусу, чи ти вже... Ні. Пише? А що ти загадала? Планшет! Ти знаєш, ну, Санта-Клаус же ж приносить на Різдво або на Новий рік, знаєш, подарунки. А зараз тобі маленький утішительний подаруночок, щоб у тебе дуже швидко час проходить, там є розмальовочний пряник, щоб ти поки намалювала, а вже й планшет під ялинкою. Бачиш, як класно. Тримай, з наступаючим тебе. Будь ласка. Ти хто? Як, скільки тобі років? Ти ще досі пишеш Санта-Клаусу листа, чи вже не пишеш? А що ти попросила в цьому році? Тавошники. Ми тобі, значить, утішительний кузові. Там є пряничок розмальовка. Поки ти будеш розмальовувати, уже проснешся, а вже й наушники під ялинкою. Тримай. З наступаючим тебе. Пока-пока. А скільки тобі років? 3? 4? Ти знаєш, Санта-Клаус на Новий рік і на Різдво обов'язково під ялиночку подарунчик покладе. А поки він роздає солодощі. Ти любиш солодощі? Боже, яка ти пісняшка. Нічого страшного. Все, пока-пока. Кушайте, малюйте там пряничок розмальовка, я будете розмальовувати з мамою. Будь ласка. Пока-пока. Може я сова? Ні? Може я... Ой! Лоскотно. Може я пінгвін? А хто я? Правильно! Олень, ти вже листа Санта-Клаусу написала? А що просила? Цукерки! Ти знаєш, що Санта-Клаус прилетів в Черкаси? Ой, каже, треба всім, хто написав листа, роздати подарунки, правильно? Правильно, діти мають отримувати своє бажання, правильно? Правильно. Тому в нас для тебе... Що ти там? Міша з'їла подарунки чи що? Опа. Що це таке? Тривай, це тобі. Будеш смакувати солодощі з котом. Будемо обніматися. Давай будемо обніматися, будемо прощатися. Пішли. Так, з наступаючим. І я Санта-Клауса можна. Дивись, бо борода залоскоче. З наступаючим тебе. Пока-пока. Пока-пока. Будь ласка. Це діти. Це тобі. Там смаколики. З наступаючим. Ти листа написала Санта-Клаусу вже? Написала? Написала, точно. Воно на планшеті там записано. Ну все, тоді смакуй смаколики і чекай подарунок від Санти. Домовились? Писала? Клас! Ти знаєш, що Санта-Клаус приносить подарунки або на Різдво, або на Новий рік, правильно? Так, для того, щоб швидше час пройшов до Різдва, ми даруємо подаруночки гарним діткам, які слухняні були і писали листа, щоб ти посмакувала вдома. Тримай! З наступаючим вас! Пока-пока! Будь ласка! Наступаючим вас зі святами! Ось так я стала помічницею Санта-Клауса та допомогла йому врятувати Різдво. А ти підпишись на наш канал, натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові мої пригоди. Па-па! Пішли санчата твої ремонтувати.